Двічі на рік вихованці Слов'янської школи вільної боротьби змагаються за звання переможців. Восени першість міста проводиться у формі відкритого турніру, у якому беруть участь спортсмени з сусідніх міст. Цього разу приїхали краматорчани. Возраст 2000-2001 год, 5 чоловік ми привезли. Часто приїжджаємо, постійно, в принципі, да, ми ніколи не пропускаємо цих соревновань. Загалом у Слов'янській школі вільної боротьби займаються кілька сотень хлопчиків та дівчаток. Багато з них добилися добрих результатів, як ось Амарах Мухтадов, бронзовий призер чемпіонату України та кандидат у майстри спорту. До спортивної секції його привели батько та старший брат, тож хлопець знає, які риси повинен мати справжній спортсмен. Сила, скорість і вміння. Звісно, що досягненнями дітей пишаються не лише тренери, а й їхні батьки. Сам захотів, сам пішов. Ну, понравилось, займається. А ви як оцінюєте його успіхи? Ну, підтримую. Та головне для дорослих – здорові діти. На думку досвідченого слов'янського тренера Миколи Чурая, спортом повинна займатися кожна дитина. Якщо батьки хочуть, щоб їх дитина був здоровим, в першу чергу, то треба займатися спортом, в першу чергу. Тому що спорт не тільки формує личність, дає фізичні качества, психологічні, чоловік уверен в своїх силах, а найголовніше – це здоров'я. Осіння першість Слов'янська – змагання особливі. Саме на цьому турнірі формується збірна команда міста для участі у міжнародному турнірі з вільної боротьби «Торські ігри». І цього року команда повинна бути особливо підготовленою, адже «Торським іграм» виповниться 10 років.